Історія знає чимало прикладів, коли тексти відбивалися на долі їх авторів. Часто це так виглядало. Хтось писав текст, оповідання, роман, видавав його, а на ранок прокидався знаменитим. Герой нашої розповіді також написав текст, невеликий за обсягом, не роман, але він зробив його знаменитим на десятиліття. Водночас цей текст змінив долю автора, змінив радикально. У 1927 році я написав статтю «До проблеми української економіки». Партія зустріла статтю як одверто націоналістичний виступ, заплямувавши її назвою «Економічної платформи націоналізму». У своєму зв'язку із загальним націоналістичним ухилом шумськізму, хвильовизму, моя стаття виступає як його економічний варіант, чи точніше його економічна платформа націоналізму. Так, автор статті в журналі «Більшовик України» за 1930 рік спростовував статтю «До проблеми української економіки». Інтрига полягає в тому, що автором обох текстів був наш герой – Михайло Волобуєв. Отже, він спростовував сам себе, вписував себе у національний ухил на чолі з Олександром Шумським і Миколою Хвильовим. Про долі Олександра Шумського і Миколи Хвильового ми розповідали. І ось тепер – перша розповідь про Михайла Волобуєва. Довго вважалося, що рік його народження 1900-й, хоча насправді 1903-й. Вказували неточно його ім'я по батькові, писали Семенович, хоча насправді Симонович. Народився він 24 січня 1903 року в місті Миколаєві. Батько був помічником бухгалтера в міській управі, помер він 1918 року від тифу, а мати була приватною вчителькою. Навчався Михайло в гімназії, а вже з 1915 року змушений був поповнювати бюджет сім'ї, давати приватні уроки. Мій батько, він чудово знав мови, і він дуже цікавився математикою. У нього навіть були тоді підручники з математики. Він навчався ще в гімназії, тоді не обов'язковим було вивчення так званих мертвих мов, скажімо, давньогрецької. Так проявлялася демократія. Їм сказали, що набереться достатня кількість тих, хто виявить бажання вивчати, тоді викладання запровадять. Якщо ні, то не викладатимуть. От він єдиний з усього класу і записався, як такий, що має бажання опановувати давньогрецьку. Як філолог він був дуже здібним. Крім знання європейських мов, зокрема німецькою, англійською, французькою, він також читав польською і добре малював. Щось на кшталт коміксів власноруч малював. Вищу освіту здобув екстерном, закінчив економічний відділ Харківського інституту профосвіти. У 1921-22 роках Волобуєв працював заступником завідувача відділу Миколаївської губернської політосвіти, а 1922 року його відправляють у Вінницю на посаду завідувача губернським відділом політосвіти. На Подолі я потрапив у зовсім інші умови й оточення. Насамперед мені довелося стикнутися із рядом колишніх членів українських націоналістичних партій, які працювали на Подолі. Якийсь своєрідний тон був у деяких низових і політпросвіторганізаціях. Згадую, наприклад, як я був вражений, коли в осередку педкурсів, до якого я був прикріплений як відповідальний керівник, наприкінці зборів після «Інтернаціоналу» заспівали заповіт. Моя увага, як завідуючого губернською політосвітою, була привернута на тяжке становище українського театру, необхідність прискореної українізації клубної роботи. У кінцевому підсумку в Вінниці національне питання набуло для мене значно більшого інтересу і значення, ніж раніше. У 1923 році розпочинається харківська сторінка його біографії. Волобуєва відкликають до тодішньої столиці України для роботи у головполітосвіті. Він працював також у фармацевтичному технікумі, викладачем Харківського інституту народної освіти, а згодом був професором у Харківському механіко-машинобудівному інституті. У 1930-33 роках у цьому вузі він завідує кафедрою політекономії. У Харкові у нас було крісло-гойдалка. Я полюбляла на ньому гойдатися та їздити водночас. Мама мені не дозволяла. Казала, ти підлогу псуєш. А батько тоді говорив, нехай гойдається. Він забороняв мені називати його папою, виключно татом, хоч плач. А я його тоді питала, чому ніхто своїх батьків татами не називає, чому? Примирилися. Відтоді я його називала скорочено «та», і він до кінця життя у своїх листах до мене ставив підпис «Твій та». Коли Олександр Шумський був наркомом освіти, Волобуєв працював у наркоматі освіти. З 1920-х років до кола його знайомств входили чимало колишніх членів партії боротьбістів, які увійшли до КПБУ. Олександр Шумський, Микола Хвильовий, Михайло Яловий. Вони зустрічались, дискутували, обговорювали те, що хвилювало. Съезд записує в своїх рішеннях. Обеспечить за СССР экономическую самостоятельность, оберегающую Советский Союз от превращения его в придаток капиталистического мирового хозяйства, для чего держать курс – индустриализацию страны. Здесь продолжается строительство крупнейшей в мире гидростанции. Глава американской технической консультации Купер, узнав о планах укладки бетона на Днепрострое, воскликнул: гораздо вероятнее выиграть на $1.5. Он не знал, что ударный труд это сегодня больше, чем вчера, а завтра больше, чем сегодня. Я ударниця шахти №9. Обіцяю наприкінці року здати понад норму 28 000 тонн. Він вважав, що Сталін зрадив ідеї Леніна. Те, що Сталін запровадив, це не той соціалізм, якого вони прагнули. Він казав, що в розумінні як спосіб господарювання – це соціалізм. Однак соціалізм без демократії не є соціалізмом. Це тиранія. У 1926 році Волобуєв пише полемічну статтю. З'явилась вона не випадково. Вирували дискусії про те, якою бути економіці Радянського Союзу, про те, як формувати перший п'ятирічний план. Відтак поставала проблема статусу, стратегічної ваги кожної із тодішніх союзних республік. Для Волобуєва в першу чергу це була проблема економічної значущості, ролі України в СРСР. Статтю присвячено проблемам економіки, проте вона резонує з ідеями Шумського і Хвильового про особливу роль і особливий статус України. Україна – не провінція Росії. Треба спрямувати розвиток нашого господарства з обрахуванням майбутнього безпосереднього включення його до складу світового соціалістичного господарства. Це дуже знаменита будівля – колос конструктивізму. У Всесвітній архітектурній енциклопедії саме ця споруда ілюструє статтю конструктивізму. Це Держпром, будинок у центрі Харкова. Стверджують, що наприкінці 1920-х років це був чи не найбільший у Європі хмарочос. Його ввели в експлуатацію у тому самому році, коли була надрукована стаття Михайла Волобуєва. Власне, стаття значною мірою і була адресована тим, хто заселив Держпром. Після закінчення побудови тут розташувались різні трести, управління. Одначе дуже швидко того самого 1928-го нову залізобетонну споруду, реалізовану за найновітнішими технологіями, прибирає до своїх рук уряд України – Рада народних комісарів. Вона включала в себе різні структури, в тому числі Держплан України. А працював він у тісному контакті з тодішнім Союзним Держпланом. Вперше обвинувачення у спробах використати політику союзного центру для досягнення максимальної і швидкої українізації, обвинувачення у відриві від російської культури партійно-державне керівництво України отримало всередині 1920-х років. Як згадував один з високопосадовців, група боротьбістів, а з-поміж них і Олександр Шумський, прагнула до утвердження української державності як економічно незалежного організму. З іншого боку, центр, підкоряючись необхідності планомірної організації виробництва і розподілу, йшов по лінії централізованого використання економічних ресурсів України. Саме про це і напише у своїй статті Михайло Волобуєв. Валерій Михайлович, будемо говорити про Михайла Волобуєва, фігуру, на превеликий жаль, мало знану в нинішній Україні. Волобуєв уславився тим, що написав цю свою статтю «До проблеми української економіки» напередодні 15-го з'їзду ВКПБ. Час був такий дискусійний. Ну і, як кажуть, з тим увійшов в історію насамперед, бо його затаврували за цю публікацію. Ви можете сказати коротко і зрозуміло, в чому був гріх основний? Чому така буря здійнялася? І що було якби основним гріхом його? Ну, я думаю, що основний гріх був – це політичний вимір економічної статті. Робота, хоча й стосувалася економіки України, вона, перш за все, мала політико-економічний вимір. Тут, так би мовити, з точки зору економіки, таких ніяких крамольних поглядів не було. Але оскільки завжди є в економіці політичний вимір, то я думаю, що це була основна причина політичного виміру. Чому? Ну, вона давала базу для тих, хто займався політичною діяльністю, хто боровся за самостійність, певний економічний вимір можливої самостійності. Питання дуже суперечливе. Ліквідація провінціального становища нашої мови, нашої літератури, нашої культури ж взагалі буде наслідком забезпечення Україні нестримного розвитку продукційних сил. У своїй публікації Михайло Волобуєв доводить, що Україна до революції була колонією Росії. Колонією особливою, колонією європейського типу. Він підкреслює, що після створення СРСР необхідність своєрідної національної політики для такої країни, як Україна, на превеликий жаль, ніким не ставилась. Стосовно України треба зважати на достатньо високий рівень її дореволюційної економіки. Взяти хоча б швидкі темпи розвитку капіталізму в Донбасі, велика кількість іноземних компаній, які будували металургійні заводи, машинобудівні, шахти багато, взяти і Південь, де було дуже розвинене зернове господарство, мало експортну орієнтацію. Так що Україна розвивалася. А починати треба з нового підходу до господарювання. Необхідно розглядати СРСР як комплекс національних економік, до кожної з яких варто поставитись як до певної цілісності. Свою теорію Волобуєв будував, спираючись на дослідження інших економістів, зокрема Віктора Доброгаєва. Цілком в дусі свого часу, зважав молодий професор, йому виповнилося тоді 23 роки і на перспективи розвитку світової економіки. Поділ праці між районами сучасного терену СРСР має заступити майбутній світовий поділ праці між національно-господарськими організаціями Світового Союзу Соціалістичних Радянських Республік. Проект Держплану з цим не рахується. Він орієнтується на абсолютну автаркію СРСР, тобто його економічне самозабезпечення та ізоляцію, і на збереження за центральним промисловим краєм Росії пануючого становища. А якби прислухались до його цих пропозицій, от він же там говорив, це цілий комплекс речей пропонував, і там і функції держплану трошки обмежити, значить, ввести в якісь певні рамки, і більше там прав господарських Україні, іншим там республікам він пропонував. Щось би змінило це кардинально в моделі, економічній моделі Радянського Союзу, чи навряд? Я думаю, що ні. Хоча, можливо, могло б мати пом'якшувальний наслідок. Чому ні? Через те, що економіка Радянського Союзу мала, ну так мовити, два виміри. Один військово і політичний. Цілком зрозуміло, що країна мала протистояти проти цього, а інша мала вимір економічний. Так от, якщо взяти в військовому і в цьому вимірі, і політичному, вони взаємопов'язані, захист інтересів і тому подібне, то це було неможливо. Треба було розміщувати відповідні військові виробництва. І виходячи з потенціалу, бо це перш за все високі технології, кожна військова продукція на певний час це є, як правило, високі технології. Це перше. Друге, це кадри. Це ресурси, це все, що взаємопов'язано, і тому в цьому контексті відбувався цілком зрозуміло така регіоналізація. Одні підприємства розміщали в одному місці, інші глибше, ще глибше і так далі, і так далі. Тобто тут була багатовимірна ситуація, і ніякий держплан, ніхто би на це не пішов, через те, що цього вимагала воєнна доктрина і політична доктрина. А от в іншій частині, звичайно, він був правий. Ті праві, щоб переглянути функції держплану і відповідним чином надати певні можливості. Ну, ми дійшли до певного абсурду вже в 70-ті роки, оскільки крім житлово-комунального господарства і цих речей, ми, власне кажучи, нічого тут не мали. Місцеві органи влади не могли ці питання вирішити, навіть дуже прості, які стосувалися досить елементарних питань, але це все треба було погоджувати. Михайло Волобуєв. До проблеми української економіки. Треба забезпечити за українськими економічними центрами права і можливості дійсного керівництва всім народним господарством без винятку. За союзним держпланом та іншими центрами повинно зберегти загальнодирективні функції. Українські господарські плани підлягають зміні лише в разі протиріччя цим директивам. Треба було на території України робити один єдиний народно-господарський комплекс. Тобто розривати так, як було за часів Радянського Союзу, десь у районі металургія, десь хімія, десь легка промисловість, десь тільки сільське господарство. Це зовсім була хибна думка. І, мабуть, ми зараз і бачимо ті наслідки оцього розриву, який відбувся. А дідусь говорив про те, що в Україні є повністю ті умови, які дозволяють розвиватися і сільському господарству, і легкій промисловості, і харчовій промисловості тут, в межах України. Сучасні плани індустріалізації треба переглянути, відкинувши тенденції розглядати російську економіку як пануючу. Волобуєв констатує загальне відставання темпів зростання української обробної промисловості. Зокрема, зауважує, що цукрова промисловість поволі пересувається до Російської Федерації. У металургійній промисловості за п'ятирічним планом Вищої Ради Народного Господарства СРСР Україну посунуто на 3-е місце. Намечено построить 1500 крупних підприємств. А за підсумками нового промислового будівництва виходить, що частка України падає, натомість частка Уралу зростає. Эта станция скоро станет известна всему миру. Прозвучал призыв Родины «Молодежь на строй». Гальмується розробка Криворізького рудного басейну. Левову частку коштів Головметал спрямовує на розвиток Магнітогорська, що на Уралі, і ще більш віддаленого Кузнецького басейну. Теорія Волобуєва полягає в тому, що Україна знаходиться в колоніальній залежності, що її визискують і що їй не дають спроможності нормального розвитку. В цьому суть Волобуєвщини. Микола Скрипник, член Політбюро ЦК КПБУ. Його батько чудово співав. Моя бабуся, його мати, мені розповідала, що тато учиняв. Коли вони жили в Миколаєві, він кудись відпливав на човні, кидав весла та виспівував. На пристані збиралися люди, слухали його. На жаль, його музикальність мені не передалася. Зазвичай він мені казав: «От послухай народні пісні, ті, що хор П'ятницького співає. Послухай, чи можна їх порівняти з українськими піснями? Українська пісня – це щось». Про Україну він завжди говорив, як то кажуть, із придихом. На його письмовому столі стояв бюст Богдана Хмельницького. Я звідти його забрала. Праворуч у нього стояла рамочка з барельєфом Леніна в профіль. Леніна він дуже цінував. Це був 33-й рік. Мені запам'яталося. Утім, я не тямила, що до чого. Раптом прийшли незнайомі люди і забрали батька. А нам запропонували негайно звільнити квартиру. Добре, що сусіди на площадці були чуйними людьми. Адже дехто, аби не наражатися на репресії, боялися пускати. А наші сусіди виявилися дуже добрими. Вони нам дозволили речі до них перетащити. Тоді виявилося, що винести з квартири можна було лише насильні речі. Усе решту заборонили. Мене це здивувало. Я не розуміла, що до чого, через що ми мусимо, чому замість власного ліжка я маю спати десь на якихось клунках. Хоча редакція журналу «Більшовик України» і зауважила у примітці, що стаття дискусійна, було влаштовано не дискусію, а справжній погром. У тому ж другому числі журналу за 1928 рік, в якому надруковано початок матеріалу Волобуєва, вмістили першу частину статті відповіді Андрія Річицького під назвою «До проблеми ліквідації пережитків колоніальності та націоналізму». Проти Волобуєва виступив не лише Річицький. Статтю «Платформа українського націоналізму» надрукував у шостому числі журналу «Більшовик України» за 1928 рік Євген Гірчак. В цих статтях суть була в тому, що Михайло Волобуєв відійшов від курсу, від програмних засад Комуністичної партії і радянського уряду і пропонує напрями розвитку економіки України, які несприйнятні. В 1929 году по решению 16-й партконференции проходила чистка партии. Каждый коммунист отчитывался перед своими товарищами, партийными и беспартийными. Нет звания выше, чем звание революционера-коммуниста, члена коммунистической партии. За связь с кулаком искривление классовой линии в работе сельсовета исключить. Складається враження, що статтю навмисно було вміщено, аби спровокувати протиправну акцію щодо Волобуєва, щоб дати ще один поштовх боротьби проти так званого національного ухилу в Україні. Власне, значною мірою так і було. Не забуваємо, генсеком ЦК КПБУ все ще залишався Лазар Каганович, який вів шалену кампанію проти цього ухилу, проти шумськізму і проти розкольників, або, як їх тоді називали, розламівців з Компартії Західної України, які підтримали Олександра Шумського у його виступах проти лінії Кагановича в національному питанні. Виступ Волобуєва справив таке враження, як і виступ Хвильового, навіть більше. Значення виступу Волобуєва зрозуміли тоді всі. Волобуєв підводить економічну базу під хвильовізм. З почуттям невимовного сорому переглядаю я сторінки своєї статті. Самого Михайла Волобуєва тоді, у 1928 році, не чіпали. Приневолили лише до традиційного ритуального самокаяття. У журналі «Більшовик України» він друкує покаянний лист. Одначе його ідеї щодо проблем української економіки вирують, набувають дедалі більшого резонансу. Його статтю, ту попередню, помічають за кордоном. І тоді його примушують до нового каяття. Це станеться у 1930 році. Він пише розлогу статтю проти економічної платформи націоналізму, де критикує сам себе. Одначе і це подвійне каяття не допомагає. І врешті-решт, на початку 1930-х, репресивна черга доходить і до нього. У грудні 1933 року Волобуєва заарештовують. Позбавлення сну, погрози смертного вироку не принесли результатів. Тоді йому показали протоколи допитів із свідченнями проти нього. Водночас один із співробітників ГПУ заявив Волобуєву, що, звернімо увагу, партія чекає від нього допомоги в розгромі боротьбістів та інших буржуазних націоналістів шляхом їх дискредитації. Хоча при цьому він і повинен був взяти на себе неіснуючу провину. Мовляв, це єдиний спосіб спокутувати бодай частково справжню провину Михайла Волобуєва перед партією, допущену у 1927-28 роках. І Волобуєв капітулює, підписує фальшиві протоколи. У травні 1934-го його засуджують на 5 років заслання. Місцем заслання став Казахстан, місто Уральськ. Минає небагато часу, і навздогін за Волобуєвим в Уральську опиняються його дружина, донька і мати. Треба було шукати, де жити. Ми ходили до різних хазяйок. Просилися на квартиру. Це я запам'ятала. Не дуже гостинно нас там зустрічали. Та згодом знайшли господиню. У неї маленький одноповерховий будиночок, 3 суміжні кімнати. Хазяйка мешкала в середній кімнаті. Нам дісталася дальня кімната, а перша слугувала кухнею. Я пам'ятаю, він одного разу прийшов додому і сказав, що ми попливемо річкою. Це не ріка Урал, а якась маленька річка Чаган. Він узяв човен і катав нас із мамою у цьому човні. Він мені видавався дуже добрим. Він тоді був худорлявим, худюсіньким. У той час я був далекий від підозри в можливості провокації і вірив наданим мені зізнанням інших залучених у цій справі. Зізнанням, що мені демонструвались. Почуваючи до того ж себе у той час важко хворим та вкрай психічно пригніченим, я піддався на цю провокацію і почав підписувати протоколи допитів. Тепер, у світлі невідомих мені тоді фактів, стало зрозуміло, що вигадане моє зізнання ніколи не було потрібним партії. Я помилився, взявши на себе провину в тому, в чому я ніколи не був винен. Із заяви Михайла Волобуєва на ім'я Генерального прокурора СРСР Романа Руденка. Березень 1956 року. Його знову викликали до Москви. Упродовж тривалого часу жодних відомостей від нього не було. Мама трималась, а бабуся сиділа, плакала, зітхаючи. Його, напевно, вже немає серед живих. Це мені запам'яталося. Чим він там займався? Нема таких даних, що розкажуть, що він і чому йому засудили на 5 років, а він був там тільки на засланні 3 роки. Я думаю, що якась була вже співпраця з існуючою владою. Чому? Тому що подальші події про це будуть свідчити. Досить довгий час багато хто вважав, що Михайло Волобуєв загинув. Проте в житті все трапилося якраз навпаки. Загинули майже всі ті, хто критикував так звану Волобуєвщину і самого Михайла Волобуєва. А він вижив. Життя таки найкращий драматург. І тут маємо ще одну таємницю. Безжальні, нещадні до всіх органи звільнили його достроково. А Друга світова війна вносить новий поворот в його долю. Німецькою він взагалі вільно спілкувався. Він читав і спілкувався англійською, читав також французькою. Під Ростовом уже були німці. Йому сказали, ви залишайтеся, скажете, що ви антирадянщик. Облаштуєтеся і передаватимете інформацію через жінку, я пам'ятаю лише ім'я, Марія Васильівна. Передаватимете повідомлення до партизанського загону. У період війни з фашистською Німеччиною Волобуєв жив в Краснодарському краї. Він працював кореспондентом створеної і підтримуваної нацистами газети «Кубань». Під виглядом редакційних завдань він їздив по Краснодарському краю і збирав відомості про німців. Саме за донесеннями Волобуєва радянська авіація неодноразово бомбардувала ворожі об'єкти. Формально він був на боці німців, але він передавав інформацію, де була концентрація і техніки, і навіть ФАУ, ФАУ-1, ФАУ-2. Коли він вперше влаштовувався кореспондентом, він узяв прізвище дружини, моєї мами, адже я Артемова по мамі. Тож він собі взяв прізвище Артемов. А от коли вдруге розпочалося захоплення Ростова німцями, йому запропонували взяти своє старе, справжнє прізвище Волобуєв. І тоді вже одразу піти прямо до комендатури та заявити, що він хоче співпрацювати з ними. Його попередили, що це небезпечно. І він сказав, тоді дозвольте вивезти родину. Ні, ви що, тільки з родиною, інакше ж німці не повірять. На той час мені вже 14 років було. Я була дуже ідейною комсомолкою. Я сказала, що не хочу залишатися. Усі евакуюються. Наші друзі евакуювалися. Моя подружка із родиною евакуювалася. Я тут не залишусь. Якщо ви хочете залишитися, залишайтеся. А я піду сама. Он міст через Кубань. От я й піду. Мама мені тоді сказала, знаєш що? Сиди мовчки. Батько мав завдання. Залишився. Це мене примирило. Мама розповідала, що через небезпеку, певний ризик, він просив, дайте мені принаймні револьвер, аби, якщо схоплять, я б їх сам застрелив. Я не хочу, щоб над ними знущалися. Йому в цьому відмовили. У період хрущовської відлиги Михайло Волобуєв продовжив клопотатися про реабілітацію. Тоді він мешкав у Ростові-на-Дону, завідував кафедрою фінансово-економічного інституту. Мабуть, найбільш яскравий спогад – це десь було на початку 60-х, мабуть, десь так, 61-й, 62-й роки. І ми сидимо з дідусем в його кабінеті, це у Ростові-на-Дону було, вони ж тоді там мешкали. В нього був такий великий, такий справжній професорський кабінет. Був такий великий стіл, масивний письмовий стіл, полиці з книгами так, до самої стелі. Ну, от ми сидимо з ним у його кабінеті, і він мені перекладає з французької газети «Пригоди Пропіфа». Постановою президії Харківського обласного суду від 23 серпня 1957 року були скасовані всі антизаконні рішення судової трійки при колегії ГПУ України від 1934 року. Справу Волобуєва припиняють за недостатністю зібраних доказів. Навряд чи він цілком користувався довірою у влади. Адже викладати політекономію йому так і не дозволили. Він пішов у відставку. Текст Михайла Волобуєва надрукували у 1928 році. Того самого року він одружився. А за рік в родині з'явилася донька Валерія. Певним чином цей текст вплинув не лише на долю батька, а й дочки. Мені пропонували вступити в партію. Я єдина на весь зал була безпартійною. Я сказала ні, до жодної партії я не вступатиму. Невдовзі після його смерті, чи то в часописі «Комуніст», чи то в часописі «Комуніст України» вийшла стаття. Він помер 72-го, а десь у 73-му чи у 74-му вийшла стаття якогось харківського діяча. І там знову його картали за Волобуївщину. Мама тоді сказала, Господи, хоча б після смерті дали йому спокій. Щиро кажучи, те, що відчуваю, не є ненавистю. Це надто гучне визначення. Навіть не до самого устрою, а до партійних чиновників неприязнь усе ж таки є. Він говорив про те, що Україна повинна бути рівноправним партнером, але в складі Радянського Союзу. Тобто він сподівався, він мріяв про те, що буде така радянська влада, яка дасть змогу розвиватися так, як вимагають цього національні умови. Не слід забувати, що Україна не лише південь СРСР. Не можна, неприпустимо забувати, що вона й Україна. Так завершив свою публікацію, направду доленосну публікацію, Михайло Волобуєв. Не південь СРСР, не Малоросія, а Україна. Можливо, в цьому ключовий меседж. Можливо, в цьому ключове послання до нас зсередини 20-х років минулого століття.